Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаєва, також глядачів телеканалу «Суспільне Миколаїв». Сьогодні четвер, 24 вересня, на студійному годиннику 17.20 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо у прямому ефірі, тому нагадаю наш контактний телефон 76 92 40. У зв'язку з послабленням карантинного режиму змінилися пріоритети в роботі фахівців служби зайнятості у Миколаївській області. Як повідомляється на сайті установи, на цьому наголосив директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько 17 вересня під час селекторної наради з керівниками філії та міського центру зайнятості. Як карантинні обмеження вплинули на ринок праці Миколаївської області, які завдання сьогодні стоять перед обласною службою зайнятості та яку допомогу можуть отримати як шукачі роботи, так і роботодавці, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії фахівці Миколаївського обласного центру зайнятості, начальниця відділу організації надання послуг роботодавцям Вікторія Губіна. Вітаю вас, пані Вікторія. І начальниця відділу організації сприяння працевлаштуванню Ірина Валах. Доброго вечора. Добрий вечір. Отже, пані Ірино, які зміни відбулися на ринку праці області від початку введення карантину і після його пом'якшення? Доброго дня усім. Дійсно, дія карантину відчула, цю дію карантину відчула служба зайнятості на собі вже з першого дня. Ринок праці відреагував дуже великим зростом звернення безробітним до служби зайнятості і зменшенням попиту на робочу силу. Наприклад, якщо в середньому до карантину на одну вакансію десь було 6 людей, то вже під час карантину це 9 і більше людей в середньому на одну вакансію. Було і більше, ніж 10, якщо на певні вакансії. Тобто ось такі відбувалися зміни. І, звичайно, службі зайнятості потрібно було реагувати досить мобільно і оперативно на всі ці зміни, які відбуваються. І тому нам прийшлося, враховуючи всі вимоги к карантині, провести таке обмеження відвідування наших клієнтів безпосередньо в центрі зайнятості, обмежити спілкування працівників з клієнтами і клієнтів між собою, оскільки у нас ж є і заходи активні, де ми проводимо групові заходи, нам це прийшлося обмежити і запровадити дуже оперативно надання послуг нашим клієнтам офлайн. Угу. От на той час ми впровадили в роботу для того, щоб права людей не були порушені на їх звернення до служби зайнятості, право на отримання послуг у сприянні працевлаштуванні. Тому ми впровадили скриньки біля кожної нашого центру зайнятості і філії, ми впровадили скриньки, де людина могла залишити заяву на отримання статусу безробітного. Ми впровадили електронну подачу таких документів, заяв, тобто на адреси всіх наших філій і центру зайнятості можна було подати заяви електронною поштою. І, звичайно, служба зайнятості долучилася до державних послуг онлайн, тобто заяву можна було подати і через портал «Дія». Ось такі от різкі зміни нам прийшлося терміново, мобільно впроваджувати для того, щоб кожен громадян нашої області міг оперативно користатися послугами. Маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора. Як вас звати? Мене звати Євген Потасенко, я з міста Миколаєва, місто Славних Корабель. У мене питання, так як зараз карантин, я так розумію, якщо реєструєшся, то дистанційно все по комп'ютеру. І ще одне. Я би хотів, щоб сотрудниця центру зайнятості Заводського району Ковальчук Ірині Миколаївні передав привіт. Вона сама лучша. Спасибо. Доброго дня. Взагалі, знаєте, дуже приємно чути гарні відгуки про роботу наших фахівців, спеціалістів, оскільки дійсно, знаєте, робота була дуже така особлива. От я, для прикладу, на що хочу звернути увагу, якщо десь кожного місяця у нас звертається до служби зайнятості по області
там 2,5, 2800 тисяч громадян, то у нас був пік квітня місяця, коли до нас звернулося майже 9 тисяч людей. Статус безробітного отримали 3600, і це вдвічі більше, ніж аналогічний період минулого року. Тобто дуже велике навантаження було на наших працівників. Але я вважаю, що ми дуже гарно з цим справилися. На сьогоднішній день ми вже не реєструємо людей дистанційно. Uh-huh. На сьогоднішній день вже є послаблення карантинних норм, вимог. Тому на сьогоднішній день ми відкрили всі наші центри зайнятості і філії. Будь ласка, ми запрошуємо клієнтів наших особисто приходити, звертатися. Ми працюємо вже в штатному режимі. Єдине, на що я хочу звернути увагу, що ми продовжимо брати участь в цьому проєкті на державному порталі «Дія», і це стало дуже зручно нашим клієнтам користуватися електронними сервісами. Тому ця програма, ми в неї продовжимо працювати. Я просто звертаю увагу всіх громадян, які хочуть зареєструватися в службі зайнятості. Це дуже зручно. Єдина звичайна умова реєстрації за допомогою цього порталу – це наявність кваліфікованого електронного підпису, але його отримати можна дуже швидко. Заходьте на цей портал, там є дуже така проста інструкція, як це можна зробити. Отримуйте цей підпис і реєструйтеся за допомогою електронного сервісу «Дія». Скільком шукачам роботи від початку карантину вдалося працевлаштуватися завдяки сприянню служби зайнятості? Більше ніж 10 тисячам людей за період карантину ми допомогли у працевлаштуванні. Це від березня, да? Да, і по зараз, да, по вересень місяць. На що я взагалі хочу, знаєте, звернути увагу? Насправді роботу знайде той, хто її шукає. І найвелика є мотивація до праці – це бажання працювати. Оскільки… А не просто отримувати, допомогу по безробіттю. І що вже, якщо вже така розмова йде взагалі про послуги служби зайнятості, да, дійсно, виплата допомоги по безробіттю є наша така послуга для клієнтів, того, який має на це право. Але ось це навіть карантин показав те, що, на жаль, є така частина наших клієнтів, які зверталися до служби зайнятості не за пошуком роботи, а в отриманні допомоги по безробіттю виключно. Угу. Тому деяких клієнтів навіть приходиться обговорювати, піти працювати, оскільки допомога може закінчуватися. Да? Вона має обмеження в часу її отримання. Тому... яке, до речі, обмеження? Це 360 календарних днів за рік. Якщо при умові, якщо у вас немає застосування відповідних санкцій, несприяння працевлаштування, або ви звільнені, наприклад, за власним бажанням, то під час карантину, то ви не можете отримати допомогу по безробіттю більше, ніж 270 календарних днів. Тобто є свої вимоги щодо реєстрації, щодо отримання допомоги по безробіттю, але вже таке, знаєте, вже з досвідом роботи, на що я хочу звернути увагу, чим більше людина не працює, тим їй важче знайти роботу. Тобто в цьому активному пошуку, і ми завжди наголошуємо нашим клієнтам, що основна мета зареєстрованого безробітного – це активний пошук роботи, як самостійно, так і за допомогою служби зайнятості. Якою була підтримка роботодавців обласною службою зайнятості, пані Вікторія, саме у період карантину? Я сподіваюся, що всі вже чули неодноразово про допомогу по частковому безробіттю, яка була націлена на підтримку малого і середнього бізнесу саме під час карантину, як роботодавців, їх працівників, роботодавців, і так і фізичних осіб, підприємців, які, власне, працюють самі на себе, для того, щоб малий і середній бізнес, будемо так казати, зміг вижити в період карантину. Наразі можемо підбити деякі підсумки. Так, можемо підбити. На сьогоднішній час до нас звернулося понад 7100 осіб, або на себе, або найманих працівників, які претендували на отримання цієї допомоги по частковому безробіттю. І понад 7 тисяч було позитивних рішень. У нас дуже невелика кількість відмов була, практично всім ми допомогли. Що стосується роботодавців, їх було понад 500, близько, що 585 роботодавців, які отримували допомогу по частковому безробіттю на своїх найманих працівників. Це на 3,5 тисячі осіб. А взагалі, то загальна кількість позитивних рішень у нас понад 7 тисяч. Які це сфери діяльності переважно?
Ну, в першу чергу до нас звернулися ті роботодавці, чиї сфери діяльності були офіційно призупинені постановами уряду. Mm-hmm. Це транспортне перевезення, це установи розважального бізнесу, це перевізники, я вже казала, і в першу чергу виробництва швейних виробів, то найбільша кількість саме від цих підприємств була отримана заяв. Угу. Про які суми йдеться і звідки ці кошти? Урядом було прийнято рішення, що стабілізаційний фонд, який було утворено на період карантину, надає допомогу на безповоротній основі по частковому безробіттю для підтримки малого і середнього бізнесу. Миколаївська область отримала спочатку 60 мільйонів, потім ще 20 мільйонів гривень. І, власне, завдяки цим коштам ми на сьогоднішній момент продовжуємо підтримувати своїх роботодавців та найманих працівників, які досі не відновили свою підприємницьку діяльність. А ще є такі, да, які не відновили? Є такі, що не відновили. Ну, оскільки, наприклад, фізичні особи-підприємці є особи пенсійного віку, а вони в нас в зоні ризику, то більшість пенсіонерів досі не відновили діяльність. Або підприємства, які на сьогоднішній момент в них немає достатньо коштів, щоб в повному обсязі відновити діяльність, вони в нас скороченому графіку роботи працюють, тому ми їм доплачуємо. Частково безробіттю ті кошти, які вони не зможуть виплатити особисто працівникам. Так, зрозуміло. І зараз з нами на телефонному зв'язку. Так, алло. Да, чути мене, так. Зараз з нами на прямому телефонному зв'язку директорка публічного акціонерного товариства «Українські страви» Алла Семенова. Доброго вам вечора, Алло. Здравствуйте. Хотіла б дізнатися у вас, наскільки ефективною виявилася допомога, яку ви отримали від служби зайнятості, але, ну, передусім, що змусило вас звернутися за такою допомогою? Ага, хорошо, розказую. Значить, наше предприятие – это кафе «Українські страви». Угу. Ми основані ще в 94-му году. І на сьогоднішній день у нас працює 16 чоловік. Ну, основной вид деятельности – это общественное питание. И поэтому мы первые пошли на карантин. В период пандемии наше предприятие осталось абсолютно без дохода. Но благодаря государственной программе по частичной безработице мы улучшили наше материальное положение. С 13 мая мы обратились в Николаевский фонд занятости за помощью по частичной безработице и благодаря сотрудникам этого фонда, ну, оперативности их в оформлении всех документов, мы получили без задержки вот эту помощь. Так, як скористалися ось цією послугою, цими коштами? Ну как, это мы людям выдали зарплату. Так, ага, зарплату. Угу. Конечно, да, вот наши все 14 работников сидели без зарплаты, и вот это мы им выплатили. Угу. Да. Тобто, от як це вплинуло на роботу вашого підприємства? Тобто, вдалося зберегти всі робочі місця? Абсолютно. Абсолютно всі робочі місця були зберігані. Все, как бы люди очень остались довольны. І я как руководитель тоже, я прям очень благодарна дівчатам, які працюють в центральному фонді зайнятості. А можете сказати, яка, ну, зараз ситуація на підприємстві? Тобто, ну, більш-менш стабільно. Ну, ми працюємо, вже ми виходимо із цього такого тяжелого матеріального положення. Звісно, не хотілося б, щоб опять це все закрилось. Ну, справляємося. Добре, дуже вам дякую, успіхів бажаємо, на все добре. Нагадаю, що спілкувалися ми з директоркою публічного акціонерного товариства «Українські страви» Аллою Семеновою. Ну, яка скористалася можливістю, власне, ну, отримати допомогу по частковому безробіттю від обласної служби зайнятості? Чи всі, пані Вікторія, хто звертався, змогли отримати таку допомогу?
В принципі, всі, у кого були правильно оформлені документи, витримані всі норми закону, були накази на те, що зупинення діяльності або скорочення діяльності, то якщо вони були платниками внесків півроку, ну, тобто як витримані всі букви закону, всі скористалися. Якщо були якісь порушення в роботодавця, то звісно. Ну, тобто відмови. Дуже мало було відмов, дуже, да, скажімо, мало, да, дуже мало. Скільки коштів використано? На сьогоднішній момент ми використали майже 59, ну, майже 60 мільйонів, 59,5. І чи продовжує діяти ще ця програма підтримки? Так, так, програма продовжує діяти, вона запроваджена на весь період карантину. Оскільки карантин ще не у нас в державі продовжується, тобто на весь період карантину будуть люди, які не відновили, роботодавці, які не відновили свою діяльність, отримувати цю допомогу. І 30 календарних днів після закінчення карантину. Ну, але ж кошти також можуть закінчитися, тобто що робити в такому випадку? Ну, поки що кошти є, але в порядку чітко зазначено за наявності коштів фонду. Якщо кошти закінчаться, а я нагадую, що ці кошти були виділені Службі зайнятості стабілізаційним фондом України, урядом, ну, далі будемо дивитися, може будемо замовляти, якщо вони будуть, може буде якась нова програма, яка буде теж підтримувати, але з іншого боку, малий, середній бізнес. Ну, подивимося, ну, ось, так, поки що сказати важко. Це покаже час, да. Якщо говорити про результати, так би мовити, ну, що загалом, от чого загалом вдалося досягти завдяки ось такій наданій роботодавцям фінансовій підтримці. Ну, ви вже, мабуть, чули від роботодавця, так, ну, який телефонував. Людина, я, да, хочу змогла, сказати, да, зберегти робочі оці всі понад 10 тисяч позитивних осіб у позитивному рішенні, це всі наші збережені робочі місця. Десь роботодавці, які саме на себе працювали, ну, не роботодавці, фізичні особи, підприємці, які самі на себе працювали, і вони встали в таке скрутне становище у зв'язку з введенням карантину, оскільки більшість роботодавців, фізичних осіб, вибачте, фізичних осіб підприємців, це працівники, це особи, які працювали на ринку. Ринки були закриті, тому дуже складне в них було становище. На сьогоднішній момент змогли відновити діяльність свою. А роботодавці зберегли своїх людей, тому що в період карантину дуже важко було кудись працевлаштуватися. Обмеженість була і в вакансіях. Тому особи, так, куди б вони пішли і як би вони жили. Пані Ірино, які сьогодні пріоритети в роботі фахівців служби зайнятості? Що змінилося після послаблення карантину? Ну, взагалі нашим пріоритетом завжди було і є на сьогоднішній день це сприяння в працевлаштуванні нашим клієнтам. Вже ти підтримує Вікторію В'ячеславовну про те, що кошти чи скінчаться, чи ні, насправді дуже багато роботодавців відновили свою роботу. І ми це ще бачимо по тому, що почали подавати вакансії, тобто збільшується попит на робочу силу, на потреби роботодавців, тобто, ну, відновлюється, да? Ми бачимо, що відновилися транспорт, на сполучення, тобто і люди можуть вже відвідати роботодавці, ну, більш активно до нас звертаються. Тобто це пошук сприяння в працевлаштуванні, це завжди пріоритет служби зайнятості. На жаль, на сьогоднішній день ще не відновлені наші активні програми. Ми, це які програми? Це громадські роботи, да, це одноразова виплата на підприємницьку діяльність. Тобто цього вони, ще немає? Вони ще не відновлені, хоча в Верховній Раді вже пройшло перше читання і схвалено, да, було в першому читанні. Да, тобто ці всі активні програми, на жаль, вони ще на сьогодні не відновлені. Але ми активно працюємо саме на тому, щоб люди активно шукали роботу і активно займалися саме працевлаштуванням на ті можливості, які є на сьогоднішній день. Попит, який у нас ж регіон сільськогосподарський, да? Ми бачимо, що в принципі, як і завжди, да, у нас є попит на трактористів, у нас є попит на водіїв, що на сьогодні. Цей рік, наприклад, відрізнився ще тим, що відбулося скорочення в адміністраціях і державних службовці до нас звернулися, і дуже багато людей, які, ну, багато років працювали, наприклад, ну, чиновником, да, будучи в адміністрації, і
дивилися на тому, де можна себе змінити, може якусь професію отримати, може відкрити якусь власну справу, ну, тобто чим можна ще зайнятися, ну, в умовах тих, які є на сьогодні на ринку праці. Тобто основна наша послуга – це сприяння в працевлаштуванні, до цього ми залучаємо дуже багато наших соціальних партнерів, бо є особливо, знаєте, люди, коли стало попрацювали на одному робочому місці, дуже важко, ну, змінити щось в своїй діяльності. Тому психологи наші працюють дуже активно, ну, над тим, щоб навчити людину презентувати себе і побачити, може, те, що людина і сама поки що не бачить в собі, а вона насправді має безліч талантів і може займатися чимось іншим. Ось ви згадали про вакансії, так, пані Вікторія, от що сьогодні, який попит роботодавців, на які спеціальності, тобто, ну, що вони, яких спеціалістів вони хочуть до себе на підприємство? Ну, по-перше, як і завжди, тут структура не міняє, не змінюється особливо. Вони хочуть в більшості кваліфікованих робітників з інструментом, професіоналів, тобто фахівців з вищою освітою, ну і фахівців різних напрямків відповідно. Що, якщо казати в розрізі професії, то Ірина Васильівна вже казала, що це, зважаючи на те, що наша область сільськогосподарська, то дуже багато вакансій пов'язаних саме з сільським господарством. Але хочу зазначити, що на сьогоднішній момент дуже актуальні швачки, водії автотранспортних засобів, вони завжди в нас актуальні, продавці, охоронники, кухарі, електромонтери, електромонтажники, електрогазозварники, слюсарі-ремонтники, завжди на них є попит. Хочу зазначити, що ми дуже спостерігаємо підвищення рівня заробітної плати, особливо у фахівців з інструментом, те, що я казала, слюсарі-ремонтники, електрогазозварники. Тобто ми бачимо, що роботодавець, який хоче підшукати собі висококваліфікованого працівника, повинен не тільки хотіти цього працівника, а ще й надати йому відповідну гідну заробітну плату для того, щоб залучити до себе такого фахівця. Тому ми бачимо збільшення заробітної плати на сьогоднішній момент, особливо у фахівців. Що касається службовців, то станом на 1 вересня було дуже багато, як ніколи, вакансій саме вчителів, вихователів дитячих садків, помічників вихователів. Ну і, звичайно, бухгалтері, сестри медичні, дуже багато медичних працівників на сьогоднішній момент, інспекторів різного напрямку, юридичний напрямок, який завжди взагалі представлений на ринку праці. Що стосується найпростіших професій, тут, ну, завжди в нас вони незмінні, це підсобні робітники, прибиральники службових приміщень, кухонні робітники, вантажники, ну, такі професії. А що можете сказати з приводу кількості вакансій? От яка динаміка взагалі прослідковується, коли у нас був, ну, жорсткий карантин, так, і після його пом'якшення? Тобто, ну, чи збільшується, чи зменшується, чи на такому ж рівні залишається? Значить, що хочу сказати, ну, звісно, коли підприємства зупинилися, роботодавці, звісно, не брали людей. Uh-huh. Була ще задача така вижити в умовах карантину, зберегти свій кадровий потенціал, який є на підприємстві. Тому вакансій, звісно, було менше. Під час карантину до служби зайнятості надійшло 11 тисяч вакансій, що майже на 7,4 тисячі менше, тобто на 67% менше. На сьогоднішній момент ми відновилися в повному обсязі роботи, працюємо в звичайному режимі з роботодавцями, не обмежуємо спілкування з роботодавцями. І хочу зазначити, що працюємо в звичайному режимі і в будь-якому вигідному для роботодавця форматі. Це можуть бути актуальні вакансії, які вони приносять на паперових носіях або по телефону надають і підтверджують в електронному вигляді за звітом 3ПН. Це можуть бути вакансії з альтернативних джерел, куди роботодавець думає, що звертатися до служби зайнятості або не звертатися. Офіційно він вакансію не подає, але наші фахівці з рекрутингу можуть допомогти йому підшукувати працівників без офіційної заявки. Це може бути тимчасова зайнятість. Ми розуміємо, що не всі роботодавці можуть взяти працівника на постійній основі. Це можуть договори ЦПХ будь. Тобто люба зручна для роботодавця сьогоднішня форма, вона в службі зайнятості в нас є
подавайте, будь ласка, ми чекаємо на будь-який формат спілкування з вами з огляду на підбору працівників. Єдине, що я хочу додати, що якщо служба зайнятості пропонує вакансію, ми гарантуємо це легальну зайнятість, угу. Що немаловажно на сьогоднішній день. Розумієте, от ми сам... відповідаємо за те, що ми пропонуємо. От що ми ще спостерігали, коли до нас почало під час карантину багато людей звертатися, і виходить, що вони начебто і працювали, але працювали нелегально. Тому вони не захищені при звільненні, вони не захищені в отриманні допомоги по безробіттю. Вони, ну тобто, вони ж роботодавець не сплачував внески, і тому людина, коли до нас зверталася, мала право лише на мінімальний розмір допомоги по безробіттю. Тобто, ми говоримо про те, що шановні громадяни, давайте працювати легально. Це ваш захист майбутнього. Так, оскільки да, життя показує, угу. Що все може бути. Так, да. І в принципі, ну, це може дати лише ну, державна служба зайнятості, в даному випадку обласна служба да. зайнятості, да, яка ну, все ретельно перевіряє і ну, тільки легальну да. роботу може надати угу. шукачу роботи. Так? Ви сказали, що сьогодні працюють всі абсолютно філії, чи є такі, які, ну, так би мовити, перейшли в, на дистанційну роботу? На сьогоднішній день у нас є одна філія, де в нас захворіли наші працівники. Більша кількість людей нас захворіла, там залишилося декілька працівників. Ось на сьогоднішній день це Миколаївська наша районна філія. На сьогоднішній день ми здійснюємо особисте прийом цих людей лише ті, які вперше до нас звертаються, а з нашими безробітними ми можемо угу. працювати дистанційно. Всі інші філії на сьогоднішній день працюють в штатному режимі. Так, буду вам вже дякувати. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про головні тенденції на ринку праці Миколаївщини. В студії спілкувалися з фахівцями Миколаївського обласного центру зайнятості, начальницею відділу організації надання послуг роботодавцям Вікторією Губіною і начальницею відділу організації сприяння працевлаштуванню Іриною Валах. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».